Російський дезертир із ПВК «Вагнер» Павло Ніколін стверджує, що стріляв у російських поліцейських у Новошахтинську, бо не знав, що перетнув кордон, і думав, що перед ним українські військові. Відеорозмови із Ніколіним 9 грудня у телеграмі оприлюднило російське пропагандистське видання «РІА Новості». Я просто відстав від групи. Тобто ви заблудились, виходить? А зачем ви стріляли в поліцейських? Там думав пропи. Думав пропи. Як з'ясувалося, раніше Ніколін відбував покарання у в'язниці за крадіжку та розбій. Там його і завербували на війну в Україні.